І більше про систематичну роботу радянської каральної машини з винищення української культури ми поговоримо з Аліною Понепаляк, кандидатом історичних наук, експерткою Українського центру безпеки та співпраці. Пані Аліно, вітаю вас в ефірі. Вітаю. От в тому ж таке інтерв'ю, про яке я щойно згадував вже наприкінці життя Параджанов, він про свій шедевр «Тіні забутих предків» сказав, зараз процитую, якщо ви в 1936 році зняли б чуттєве кіно, вас би розстріляли. Ви думаєте, що через 100 років це не повториться? От якщо порівнювати сталінський СРСР і сучасну Росію, які ви бачите тенденції в культурній сфері? Чи можливе там оце чуттєве кіно без пропаганди? Чи історія справді повторюється? Історія справді повторюється, і в Росії не може бути кіна або ж мистецтва без пропаганди. У росіян зараз все поставлено на військові рейки, і, як вони самі кажуть, все для фронта, все для побєди, все пропагандистська машина, вона працює на всіх фронтах. Це стосується і мистецького життя, це стосується кінематографів, які вони відзнімають систематично, і про сучасну російсько-українську війну, і про якесь вище мистецтво, про яке писав Параджанов, даючи інтерв'ю своє в 1988 році, до речі, до незалежності України було ще до великих 4 роки, але він сказав в цьому інтерв'ю дуже цікаву фразу, як на мене. Окрім того, згадуючи бойчукістів, яких було засуджено, до речі, в 1937 році, 25 квітня, він сказав дуже гарну фразу «Хай живе вільна Україна». Думаю, він міг собі це дозволити, адже його дійсно було засуджено, Сергія Параджанова, вірменина, який народився в Тбілісі і який жив досить довгий період в Україні і, ба більше, зняв культовий фільм для українського, я не побоюсь цього слова, для світового кінематографа «Тіні забутих предків», який є чуттєве і, до речі, дуже надихнутий якраз бойчукістами, він це сам також зазначав, людина була звинувачена в українському націоналізмі і засуджена за український націоналізм. Справа відкрита була ще в 1977 році. Але отримав він термін якраз в 1978 році. Цілий рік вони підшивали, так мовити, справу там за 6 статтями кримінального кодексу. Пані Аліно, от я, власне, хотів спитати. Всім зрозуміло, що його засудили саме за український націоналізм. Але по факту йому інкримінували мужеложство, пришили. Як думаєте, чому обрали саме таку статтю, а не якусь тяжчу на там, я не знаю, антирадянську агітацію чи щось політичне, принаймні? Політично йому також інкримінували. Це і валютні операції, розкрадання народного майна, пограбування церков, зловживання службовим становищем, антигромадянська поведінка і спекуляції іконами. І мужеложество, як зазначається в документації, із застосуванням насильства. Взагалі, якщо говоримо... Це, що ви перерахували, йдеться про кримінал. Це навмисно було обрані от саме такі статті? Це було навмисно в обрані такі статті для того, по-перше, щоб покласти тінь на такого знаного кінорежисера і його подальші там фільми. Це все робилось для того, щоб за межами СРСР його також сприймали, покласти на нього тінь. Це все робила радянська влада не просто так, тому що цим самим вони хотіли спровокувати, по всім цим статтям, вони хотіли викликати недовіру до Сергія Параджанова. Але треба дивитись справді в очі, людина творча була, і він ніколи не скривав про те, що, вибачте, там, про мужеложество. Та? Він сам про це говорив, до речі, під час суду. Але чи можемо ми це назвати злочином? Для Радянського Союзу, де будь-яка свобода була чимось незаконним, є таким проявом тоталітаризму. Так? Тоталітаризму, як це було в нацистській Німеччині за подібні дії, не просто саджали в концентраційні табори, як це було, до речі, в СРСР. За подібні дії саджали в концентраційні табори, люди там знаходилися роками.
Так само нацистські Німеччині вчиняли. Дуже є велика паралель між цими тоталітарними системами. Інколи навіть нацисти казали так, ми вчимося на початках 30-х років, ми вчимося у Сталін. Так? І не дарма ці два режими між собою були союзниками в часи Другої світової війни. От ви згадували про бойчуківців. Хотів би трошки ще спитати про розстріляне відродження. Чому радянська влада вирішила діяти от так радикально? Знищити ледь не весь світ інтелігенції одночасно. І, до речі, які їм інкримінували статті? Це теж був якийсь кримінал? Бойчуківцям в 1937 році, 25 квітня, їм інкримінували якраз, знову таки, український буржуазний націоналізм. Якщо ми візьмемо за інтелігенцію духовенство від 1930-х років, в період з 1944 по 1953 рік, було інкриміновано різні кримінальні справи по відношенню до української, я зазначаю, інтелігенції, це близько 57 тисяч осіб. Серед них письменники, поети, композитори, літератори, вся інтелігенція, яка, власне, писала українською, ширила українську ідею в своїх творах, далеко не треба йти від тих ж самих бойчуківських і закінчуючи тим самим розстріляним відродженням, фактично був рік, тому що ми знаємо, 38-39 рік, подальше це був наступ на українську інтелігенцію, знищення в Сандармосі, того ж самого Курбаса, Валер'яна Підмогильного. І такий наступ був дуже важливий для совєтської її влади. Українці, вставайте в стойло. Ви не маєте право бути українцями. Ви повинні стати от тим совєтським народом, що згодом було декларативно все зазначено там в 50-ті роки про там творення нового народу, совєтського народу, який не має національної приналежності, який не має національної основи. Пані Аліно, просто дуже мало часу маємо, буквально хвилинка лишилася. Я хотів вас ще спитати про українізацію, яку так люблять згадувати росіяни в своїй пропаганді. Що з цією українізацією було не так? Можете коротко розповісти? От, власне, з 1928 року, коли українізація була поставлена на рейки як державна політика, це була політика, називалася коренізації, і вона відбувалася по всіх республіках, які потрапили в гніт Совєтського Союзу, і Україна, Білорусі і так далі, інші всі країни, яких було 14 в СРСР, власне, входили до цієї, так би мовити, держави. Всюди була ця політика коренізації, поширення національної мови. І після того, як вона була впроваджена в Україні, всі ті передові митці, які почали працювати, діяти українською мовою, далеко не треба йти, «Будинок слова» всім відомий зараз завдяки фільму, який зараз іде, і той історії, яка повертає нас до розстріляного відродження в Харкові, в українському Харкові. Пані Аліно, якщо коротко, бо все-таки майже закінчився вже час, тобто це був спосіб виявити цих людей, так, проукраїнськи налаштованих, і потім знищити? Абсолютно вірно. Це був спосіб виявлення і знищення української інтелігенції, щоб українці не були як інтелігентна нація, для того, щоб наклеїти клеймо на нас селянської нації, робітничої нації, зробити, так би мовити, ось цією сірою масою, яку вчиняв Росія, Москва і Радянський Союз під цим приводом. Пані Аліно, дуже вам дякую за цю розмову. Хотілося б довше поговорити, але, на жаль, ніяк. Тож, сподіваюся, ще побачимося в наступних ефірах. Нагадаю, це була Аліна Понефаляк, кандидатка історичних наук, експертка Українського центру безпеки та співпраці.